Олена Пчілка. Вірш «Вертаються школярики». Вертаються школярики із школи додому. Скільки втіхи, скільки щастя малому й старому. Тато, мама дожидали, а кого й бабуся. А як хто, то може й втішив старого й дідуся. Зустрівають, оглядають, чи великий виріс, чи не схуд. А що з науки наш хлопчина виніс? Може, став за цю зиму дуже вже письменний, може, став і гордувати, що занадто вчений. Ні-ні-ні, цього немає. Онде, подивіться, як він з меншими своїми всюду метушиться. Треба все йому оглянуть в хаті й в коморі. Он гринджолята маленькі десь найшов на дворі. Ой, та й ловко ж так спускатися з гірки снігової, або й вуличкою мчати, стежкою крутою. Ну, сідай, мала сестричко, та не плакать тільки, як і падать доведеться, може, разів скільки. От санки летять, і шапка, і теплі рукавиці, так дзвенить же сміх веселий, теє ж все дурниці. Прийдуть в хату, пиріжечків зараз дасть матуся. Може, іще чогось такого відшука бабуся. Сміхи, жарти та балачки, всякі розповідки. Не сказав би, де кінець їм, і беруться звідки. Ох, як тяжко було в осінь з домом розлучатись, так тепер з любим святом мило зустріватись.